Родоначальником імпресіонізму в музиці за правом вважається французький композитор Клод Дебюссі. Маестро втілював у своїй творчості швидкоплинні враження, найтонші нюанси людських емоцій та усі можливі відтінки явищ природи. Історично імпресіонізм виник в мистецтві живопису, згодом поширився на літературу та музику. Мета представників цієї течії – не відображати реальність, а ділитися власними почуттями на емоційному рівні. Одним з яскравих прикладів музичного імпресіонізму є «Місячне сяйво», друга частина бергамаської сюїти Дебюссі. Наприкінці лютого 1887 року композитор повернувся з Італії, де перебував 3 роки як лауреат Римської премії. І він одразу поринув у кипуче паризьке життя. Зустрічався зі своїми знайомими, а також обзаводився новими друзями. Все це, а також закоханість у дівчину з зеленими очима, яку він назвав Габі, дало величезний стимул для творчості. У 1890 році Дебюссі почав писати «Бергамаську сюїту», а 15 років потому отримав пропозицію її видати. Однак сумнівався, адже на той час стиль композитора змінився, став більш зрілим. Зрештою, Дебюссі вніс деякі корективи і твір побачив світ. У виборі назви автор коливався, називав і «Сентиментальна прогулянка», і просто «Ноктюрн». Зрештою, вибір пав на романтичне і натхненне «Місячне сяйво». Існує версія, що цей ноктюрн, тобто п'єса ліричного, мрійливого характеру, надихнув поета Поля Верлена написати одноіменний вірш. За іншою версією, саме поезія лягла в основу музичного твору.